Пойдемте с нами купца водить. Ходім. А ось вам пирог. Ой, дякую. Господинка, як ти хороший пирог спекла. Ой, це вкусний тепер. Знімайте. Ведемо куста та зеленого. Добрий день у хату. Ой, блондинки, добрий день. А я чую пісні, які тут співаються. І вийшла і слухаю. Думаю, це панна кустага чи що? Але я думаю, що ви казали по золотому. Ну, по золотому. Ну, ви поспівайте добрую пісню. Веселую. Рейця. Добре, тішки сидіти. Хати до хати. Ви так, я вас позвала сусіда свого, гармоністика, думаю, може він нам пограє. А я хочу, щоб ви мені пісню заспівали в моїм подвор'ї, щоб мене все родило, щоб скотина була в мене здорова, і щоб діти мої були здорові. Поспівайте, просимо вас. Співаємо пісню. А ми зараз будемо дорожку нарожати. Дай пісні співати. Ой, то дякую. Коло вашої хати. Коло вашої Ой, хати. це надто добре буде. Зараз мої сусіди всі позбігають сюди.